Ми щиро вітаємо заступника генерального секретаря НАТО пані Роуз Гютемюллер. Пані заступник, ми щиро вдячні особисто за вашу позицію, за позицію Альянсу в тренуванні допомозі Україні. Окремо я хотів би відзначити роль адміністрації Сполучених Штатів Америки і подякувати за високу присутність на цьому форумі представників американської адміністрації. Ми переконані, що це тільки перший крок надання оборонювальної зброї для України. Наступні кроки – це посилення української армії. І як результат, звичайно, ми сподіваємося, що з'явиться, ми навіть не сподіваємося, впевнені, що з'явиться місце за столом країн-членів НАТО з написом «Україна». Міністр оборони наших друзів, наших братів, міністр оборони Литви. Прем'єр виступав, міністр не просто допомагає Україні на словах, але і Литовська Республіка надавала для України так само різного виду оборонювальне озброєння, тренування, і ми цінуємо підтримку наших балтійських братів. Міністр закордонних справ Великої Британії. Британія велика, і це справді. 95-97 років. Велика Британія і Сполучені Штати Америки є підписантами Будапештського меморандуму. І зараз дуже багато, що в світі залежить від єдності політики Сполучених Штатів і Великої Британії. Ви союзники між США і Великою Британією, і ми союзники між Сполученими Штатами, Україною і Великою Британією. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Це та людина, з якою в Україні безпосередньо пов'язано, а точніше під його чуйним керівництвом. Створення національної поліції, створення національної гвардії, зміна якості і системи безпеки для громадян країни. І це та людина, яка не дала можливості захопити російським сепаратистам Харків і інші території української держави. Ну, і ви знаєте, тільки на нашому форумі можуть виступати два президента. Вчора виступав президент Порошенко, а сьогодні буде виступати виконувач обов'язків президента України, спікер парламента і ще й одночасно особа, яка тоді навіть виконувала обов'язки прем'єр-міністра української держави. В найтяжчі часи для України Олександр Турчинов взяв відповідальність за долю країни на себе –